Ми вітання усім телеглядачам в етері Суспільне Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук, а далі коротко про головні події цього дня. Перевізники просять міську владу збільшити ціну на проїзд. Що кажуть чиновники? Зросла удвічі. У Центрі психічного здоров'я кажуть про збільшення пацієнтів від початку війни. З чим звертаються до фахівців? Сім'я зі Слов'янська оселилася в селі на Хмельниччині. Які переваги знайшли у сільському побуті? У Хмельницькому розглядають підняття вартості проїзду у приватному громадському транспорті. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, з таким проханням до міської влади звернулися перевізники місяць тому. Одна з причин – зростання ціни на проїзд є подорожчання пального. Деталі дивіться далі у сюжеті. Хмельничанка Наталія Саламаха у місті користується приватним громадським транспортом. Жінка каже, проїзд в ньому коштує 8 гривень. З теперішніми цінами на топливо це ще дуже добре. А якщо зросте, наприклад, вплине якось це на бюджет? Не вплине. Не вплине, тому що, в принципі, так, ну, зарплати підняли трошки. Пасажирів, які користуються міським автобусом, поменшало через війну, каже контролер Борис Павлович. За його словами, це може також вплинути на вартість проїзду. Як який день? Людей поменшало, звісно, всі на війні. Все подорожало, та й буси дорожали. Ну, вартість проїзду, там, пальняш подорожало. Ціни на пальне в середньому зросли на 20 гривень з початку повномасштабної війни, розповідає головний спеціаліст з сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби області Ігор Михальчук. Попередньо урядом домовлено, що мережі і суб'єкти паливного ринку будуть дотримуватись цін 52 гривні бензин, 58 гривень дизельне паливо. З цін знято регулювання, але він наголошує їм дотримання от межі. Перевізник Олександр Мішин розповідає, частково проїзд пільговиків компенсує міська влада, але зараз цього недостатньо. Олександр Мішин каже, подали нові розрахунки вартості проїзду, які може затвердити виконавчий комітет. 23 гривні була вартість палива. Коли ми розраховували і вийшли на 8 гривень, нам виконком затвердив. Зараз у нас вартість палива 57. Чим менше пасажирів, тим більша собі вартість. Розрахунки, які подали перевізники на підняття вартості проїзду, перевіряє управління економіки, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, підняття можливе через подорожчання пального. Перевізники зазвичай подають більші суми, вони на сьогоднішній день подали 16-17 гривень, але ми точно не будемо призначати і визначати виконкомом саме таку вартість проїзду, а будемо дивитися об'єктивно, тому що тут треба враховувати і те, що рівень життя населення точно зараз у період війни не покращується. На сьогоднішній день перевізники у збитках. Перевізник Олександр Мішин каже, кількість його великогабаритних автобусів, які курсують містом, зменшилася через ситуацію з пальним з 25 до 18. Пов'язано з тим, що нехватка дизельного палива – це основне. Його немає де взяти і потрібно в чергах стояти. І вартість цього. Через вартість проїзду ми вимушені старатися триматися на плаву, тому що вона не відповідає фактичній вартості. У розрахунок вартості проїзду, за словами Олександра Мішина, входять також обслуговування автобусів та заробітна плата працівникам. Податки входять. 41,5% ми маємо заплатити податків за найманого працівника і також за себе. Плюс потім треба подати податок з доходу. Микола Ваврищук каже, дати, коли зросте вартість за проїзд містом у приватному громадському транспорті, ще немає. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні на Хмельниччині попрощалися із військовослужбовцем Сергієм Бабасюком. Він родом із Вовковинецької громади, що на Дережнянщині. Про це Суспільному розповів голова Вовковинецької селищної громади Сергій Волковинський. Чоловік 1973 року народження. В 2014 році пішов добровольцем воювати на Схід. На початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Сергій Бабасюк знову пішов добровольцем на війну. Був поранений у Київській області. Відбувши реабілітацію в Житомирському госпіталі, його перевезли до Хмельницького госпіталя. Одужавши, повернувся знову на фронт. Загинув Сергій Бабасюк 4 червня поблизу села Зайцево Донецької області. У загиблого залишилась мати, сестра та донька.
250 внутрішньопереміщених осіб звернулись до Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я за період війни. Про це Суспільному розповіла лікарка-психологиня медзакладу Олена Ретявко. За її словами, від початку повномасштабного вторгнення кількість пацієнтів центру зросла. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення приймали 2803 пацієнтів на місяць, то зараз від 4800 до 5200 осіб. Подробиці розповість Тетяна Ворожцова. Що турбує в даний момент? На виставу Максима ходили? Ну, знає, там, ми смоліх тяга, там. Він трохи став спокійніше, але все одно є таке, що він багатослівний. На прийомі у лікарки-психіатрині Олени Щепиної переселенці з Харкова Ольга Єфімова з сином Максимом. Жінка каже, вони у Хмельницькому 3 місяці, мали намір повертатися додому, але там знову бомблять. У нас була така ситуація. Ми стояли в будинку і нас почало бомбити. Чоловік впав, будинок захитався, вікна вирвало всі. Настільки все вплинуло, що я сама думаю, чи не звернутись мені до лікаря. Дуже складно. Щодня прокидаєшся і думаєш, вдома ти чи де. З початку бойових дій кількість пацієнтів центру зросла в рази, розповідає лікарка-психіатриня Олена Щепіна. Звертаються біженці з окупованих територій – Донецька, Луганська область, Миколаївська область. Дуже багато з посттравматичними стресовими розладами. Також багато звертаються людей, місцевих, які також мають такі проблеми на фоні бойових дій. А це Андрій. Він родом з Херсону. Чоловік каже, нещасний випадок з ним стався під час перебування в армії. Його комісували. Організм не витримав. Щось пішло не так. Що саме, я не знаю. Це сталося в армії. Я там втратив свідомість, і комісія поки відправила у шпиталь обстеження і вирішили, що потрібна допомога спеціаліста. Він звернувся з невротичним розладом. Чітко сказати, що це є реакція на стрес саме на цю ситуацію, яка виникла під час бойових дій, ми не можемо, тому що пацієнт звертався ще попередньо до лікаря по місцю проживання, до психіатрів, на військову комісію лікарську, і там був комісований зі служби в армії. Трапляються стресові ситуації і серед дітей, розповідає дитяча лікарка-психіатриня Раїса Антонюк. Така дитина була із Бучі, яка просиділа, дівчинка з мамою 2 неділі в підвалі. Потім їм вдалося вирватися із підвалу, і в неї появилися кошмарні сновидіння. Вона не могла заснути, в неї страх був вийти на вулицю. В неї страх смерті був, що вона може померти. З такою дитиною була проведена медикаментозна терапія, психологічна реабілітація, а також психотерапевтична. До Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я за період війни звернулося 250 внутрішньопереміщених осіб, каже лікарка-психологиня Олена Ретявко. 160 дорослих, дітей – 78 і підлітків 21. Військовослужбовці до нас також звертаються за допомогою. Їх було 25 осіб, близько 9 осіб за цей період. Це ті, що втратили рідних на війні. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 2 місяці родина вимушених переселенців зі Слов'янська проживає у селі Виноградівка Хмельницького району. Тут вони живуть в одному з будинків місцевого жителя, розповідає Софія Балавіна. За її словами, господар надав їм будинок безкоштовно, також дозволив користуватися городом. Сільське життя, каже, має переваги над міським. Історію сім'ї, яка, втікаючи від війни з міста, поселилася в селі на Хмельниччині, дивіться далі. У мене менший город у Слов'янську, менший. У мене більше саду. Цибульку теж встигли. Да, готувались, думали, що все наладиться, все закінчиться. Але вийшло по-другому. Ольга Івлєва переїхала зі Слов'янська через війну до Виноградівки. Жінка каже, вдома ще встигла посадити городину. На новому місці також є земельна ділянка. Тут посадили овочі. У нас тепліше, ніж у вас, тому і моркву посадила, петрушка, кріп. Житло у Виноградівці родині зі Слов'янська господарі надали безкоштовно. Тут дозволили розорати город та засадити його, каже донька Ольги Софія Балавіна. Розсаду привезли господарі дому, каже жінка. Зараз Софія вибирає дітям полуницю.
зелень посадили, редиску посадили, яка вже відійшла, ми вже з'їли цю редиску. Але потім хазяєва підключилися, давайте ми привеземо, які вам потрібна розсада. Вони купили нам і помідори, і баклажани, і перець солодкий, картоплі перевезли. Сім'я проживає у селі з початку квітня. Софія Балавіна каже, у місті було б важче адаптуватися. Тут з продуктами допомагають місцеві жителі. Люди просто зносили, як це почалось. Вони знесли туди і картоплю мішками ми брали, і капуста, і буряки, морква, цибуля, все. І 30 банок консервації забрали. Дехто намагається виїхати в місто, але мені кажеться, там набагато складніше. У 2014 році, розповідає Софія Балавіна, її родина під час бойових дій була у селі за 20 кілометрів від Слов'янська. Війська стояли на Карачині, гора, а це за Карачином, і тобто ми тільки чули відльоти. Це стрігати так. Тоді зруйнували. Через повномасштабну війну, яку почала Росія цьогоріч 24 лютого, каже Ольга Івлєва, сім'я вирішила виїхати з міста. Ми не з телебачення, ми почули вибух. Ми з вибуху поняли. У Краматорськ прилетіла якась ракета. У якийсь час прийшло осознання, що купити ліки бабусі вже не можна. Ольга Івлєва каже, виїздила машиною з двома онуками Миколою і Данилом, донькою, зятем та маломобільною матір'ю. Ну, взагалі, мама не ходить, якби не машина, ми б не, якби не до автобуса б навіть не дійшла. Свої іграшки діти не змогли взяти. Тут їм принесли небайдужі люди велосипед. Син Софії Балавіної, 5-річний Данило, каже, друзі його також виїхали з міста. Всі уїхали. Ну, не в Росію точно. Ні. А ти в садочок ходиш? Ну, коли війна закінчиться, тоді вже і пойду. А ти знаєш, що таке війна? Це коли стріляють всі, всякі страни з собою. Софія Балавіна розповідає, зараз у них вдома у Слов'янську стає небезпечніше. Сім'я планує ще проживати у Виноградівці. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькому створюють новий стінопис. Де малюють та що буде зображено? Відпустка під час війни. Українські туристи почали цікавитися відпочинком у сільській місцевості. Новий мурал у Хмельницькому з'явиться на стіні гуртожитку Вищого професійного училища номер 25. Створюють його самі ж працівники закладу, майстри виробничого навчання, розповіла Суспільному заступниця директора з виховної роботи Наталія Обертюк. Як довго художники працюють над створенням муралу та що там буде зображено далі у сюжеті Суспільного. Створення муралу на стіні передбачав проєкт «Урбаністична оаза», який стартував взимку минулого року, де взяли участь учнівська молодь Вищого професійного училища номер 25, розповідає координаторка проєкту Ольга Безденіжних. Проєкт передбачав вирівнювання верхнього шару ґрунту, також закупівлю зелених насаджень, висів трави. При цьому залучалася наша саме активна учнівська молодь разом з викладачами, працівниками нашого закладу освіти. Ми оформляли, висаджували разом з елементами ландшафтного дизайну такі маленькі клумбочки. Родзинкою облаштування території навчального закладу, говорить Ольга Безденіжних, став мурал, який зобразили на гуртожитку училища. Заступниця директора з виховної роботи Наталія Обертюк говорить про ідею створення малюнку. Рішення стосовно муралу приймалося спільно нашими майстрами виробничого навчання з професії живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель, разом з нашими творчими учнями, які долучилися до вибору малюнку. Було розглянуто багато різних малюнків, але зупинились саме на такому. Зараз людям хочеться чогось мирного, спокійного, простого, душевного. Ми хотіли намалювати просто пейзаж повітроплавання, тобто повітряних куль, а наш директор також запропонував, щоб це були країни різних дружніх держав України. Назву муралу, розповідає майстриня виробничого навчання Лілія Мурах, поки не придумали, але зміст, сподівається, передали. Це підтримка України від інших країн. Каже, це не перший мурал у місті у виконанні групи художників. Проте у цій роботі є своя складність у виконанні. Ми малюємо фасадними фарбами, акриловими. Єдина складність написання муралу в тому, що це робота на висоті, потрібні ліса. І також ми малюємо пензликами. Це в цьому є складність, тому що набагато простіше малювати аерографами. Швидко замальовуються площини, пензликами потрібно трішки більше часу і своя технологія. Художниця розповідає, яких найбільше кольорів використовують у роботі.
У нас найбільше йде синього, жовтого і додавання червоного. І також завдяки тому, що у нас зелені багато, ми додавали, додавалася в кольорову палітру і ще зелень. В більшості ці кольори найбільше йдуть. І, звичайно, білила. Безмірно багато білила. За словами Лілії, над створенням муралу працює 4 дні. Повністю планують завершити до кінця тижня. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Зелений туризм в реаліях війни має свої особливості. Експерт розвитку туризму в громадах Сергій Лостіхін каже, з початком війни відмовився від усіх планів на літо. 3 місяці поспіль власник екосадиби безкоштовно приймає у себе вдома в селі Гораївка Старушицької селищної територіальної громади вимушених переселенців з усієї України. Розповідає, з настанням літа неочікувано для нього українські туристи почали цікавитися відпочинком у сільській місцевості, яка знаходиться в тилу. Як розвивається зелений туризм в умовах війни та як вимушені переселенці стали бізнес-партнерами власника зеленої садиби, далі сюжеті Наталі Паляниці. Першою рисою цього нового сезону в лапках, так, було те, що по суті ми всі гравці туристичного ринку розуміли, що туризм гаплик цього року. Війна не до туризму точно. Розповідає Сергій Толстіхін, власник зеленої садиби на Бакоті. Каже, з початком повномасштабної війни Росії проти України перекреслив усі плани на літо. Запросив у свою садибу у селі Гораївка вимушених переселенців. Перший же день війни я дав оголошення, що ми можемо безкоштовно прийняти 2 родини. І ясно, що питання якогось там заробітку, туризму, відійшло на другий план абсолютно. Натомість зараз, коли вже пройшло 3 місяці, по суті, війни, настало вже літо хороше, я відзначаю, що туризм є. Для мене це певне здивування. Хмельницька область знаходиться в тилу, говорить Сергій. Люди потребують морального та фізичного відпочинку. Їх приваблюють краєвиди та особливості сільського життя. Розповідає, власники туристичного бізнесу проводять екскурсії для вимушених переселенців, знайомлять їх з Хмельниччиною. Мимоволі виник термін «переселенський туризм», каже експерт. Людям треба перезавантажитись від постійного напруження, пов'язаного з війною. В кого що? Хтось волонтерить, допомагає, хтось на фоні цього новин постійних. Так? Тобто люди втомлюються передусім морально. Ну і, звісно, хороша погода, вона якби спонукає десь трішки вирватися з міста. Юрій – переселенець з Броварів. Спочатку проживав у Сергія. Розповідає, до війни займався туристичним бізнесом. Наразі чоловіки об'єднали свої зусилля та стали бізнес-партнерами. Нас спочатку сприймали як переселенці. Приїхали ми 50 днів тут жили. Думали на 2 ночі, а прожили 50 діб. Ми повертались додому, зараз приїхали сюди вже на добровільній основі жити, перенесли сюди свій туристичний бізнес. І зараз у нас штаб-квартира перенеслася з Києва в Гораївку. Юрій говорить, освоївся не тільки в громаді, але й вивчив особливості краю. Розробляє туристичні маршрути для велотурів. У мене великий досвід розробок таких подібних турів. Я вже тут освоївся, вже багато стежок розвідав, які навіть там ніхто не проїжджав ніколи, але я вже знаю, як там такими потайними стежками людей провести. З точки зору мандрівок, тут дуже гарна природа. Мені подобається рельєф, що тут не все рівне, як на сковорідці, а такі то вниз, то вгору, і воно так різноманітно. Суттєвою відмінністю цього туристичного сезону, говорить Сергій Толстіхін, це відпочинок без веселощів та музики. Ми запровадили правило, що в нас нема музики. Тобто, якщо ми вечором собі спілкуємося, обмінюємося досвідом, я, як правило, стараюся, щоб ми все ж таки пам'ятали, завдяки кому ми тут сидимо і відпочиваємо, що є зараз в цей момент захисники, яким зовсім і не до туризму, і в них смертельна небезпека, і вони нас захищають, щоб ми могли займатися і розвивати туризм. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю мить. Наразі я з вами прощаюся. Далі в етері Суспільне, Хмельницький. Погода.